Найновіші німецькі танки кращі, ніж «Леопард-2» і зроблені в Україні. І це не гарна казка, а цілком ймовірна реальність, яка чекає на нас уже незабаром. Про плани німецького виробника, а ще про зустріч Шольца та Байдена, нетверезі погрози Медведєва та ситуацію в Бахмуті, який попри всю складність ситуації і надалі контролюють ЗСУ. Дивіться хроніку подій 374-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Росія втратила понад 200 тисяч загарбників від початку вторгнення. Такі оцінки оприлюднив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі. Повідомляє про це видання «Шпігель». Йдеться і про ліквідованих окупантів, і про поранених. У НАТО наголошують, щоб перемогти ворога, потрібна не лише точніша зброя, а й масштабніше військове виробництво. І Захід уже працює над цим. Німецький збройний концерн Rheinmetall заявив, що веде переговори з українською стороною щодо будівництва нового танкового заводу на території України. Його вартість становитиме 200 мільйонів євро. І він міг би щороку випускати 400 «Пантер» – найновіше покоління основного бойового німецького танку, який вперше представили менш як рік тому. А на болотах уже лунає нетверезе виття. Це екс-президентозамінник Дмитрій Медведєв обіцяє застосувати всі наявні в Росії калібри, якщо вслід за отриманими леопардами Україна почне власноруч складати новітні «Пантери». Яка ціна кремлівським погрозам? За рік ми всі мали вже добре зрозуміти. Найкращі російські вояки вміють воювати у телеграм-дописах, а не на полі бою. І хоч скільки заслужений Оленяр Шойгу заявляв би про особисту перевірку командних пунктів в Україні і переставляв би ліжка в російському генштабі, перспективи так званої спецоперації написані у нього на обличчі. Удачі вам, успіху, ну і, звісно, живими домой. Повернутися живими – це не про російських окупантів. Минулої доби знищено ще понад 800 загарбників, згоріло ще 4 ворожих танки, 10 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, підбито ще 1 літак, 5 безпілотників. І на капремонт відправлено ще 8 одиниць автомобільної техніки. Поки ЗСУ палять ворога, західні союзники обговорюють кроки, потрібні Україні для перемоги. Поки США оголошують новий пакет допомоги на суму 400 мільйонів доларів. У Вашингтоні триває розмова німецького канцлера Олафа Шольца та американського президента Джо Байдена. Говорять про міжнародну політику і, звісно, про російсько-українську війну. Я хочу подякувати тобі, Олафе, за твоє сильне та стійке керівництво. І я говорю це цілком щиро. Разом ми виконали свою обіцянку, і це змінило світ. Німеччина активізувалася, щоб надати важливу військову підтримку. І знаєте, я б сказав, що крім вашої військової підтримки, моральна підтримка, яку ви надали українцям, була визначальною. Вкрай важливо, що ми діяли разом, координували наші кроки і зробили можливим надавати необхідну підтримку Україні протягом усього цього часу. Ми робитимемо це стільки, скільки буде необхідно. Ми готові залишатися з українцями стільки, скільки буде потрібно. Світова підтримка не може зупинитися, адже і війна ще не завершилася. І особливо це добре відчувається у Бахмуті, який, попри всі заяви росіян, тримає удар. Британська розвідка каже про тиск окупантів у Бахмуті і атаки з усіх можливих напрямків. Американський інститут вивчення війни припускає, що Сили оборони України створюють умови для контрольованого відходу, якщо так вирішить командування. Але станом на вечір 4 березня в Генштабі ЗСУ звітують, супротивник безуспішно намагається оточити місто. Про втрати, яких зазнають сили ворога під час наступу, говорять і бійці з передової. Їхні штурмовики вже закінчуються. І вони намагаються впросити українську армію піти з міста Бахмут, щоб ми не обороняли далі місто. І тим самим захопити місто малою кров'ю. Але вони вже стільки положили людей, що
катастрофа для ЧВК «Вагнер» та російської армії, вона просто неминуча. Вулиці Бахмуту дедалі більше схожі на поле бою, але й на цьому фронті залишаються цивільні, які досі не наважилися на евакуацію. І нині єдиний спосіб зігрітися – це зібрати дрова на місці того, що колись було сусіднім будинком. Дрова собираем. Чтобы топить печку, чтобы было тепло. С продуктами тяжело, гуманитарку раз в месяц дают. Нету света, ни воды, Ни газа, ни ничего газа, нету. ничего нету. Живем только что дровами, топи, хоть тепло. Вот это вот по соседству люди разрешили, говорят, собирайте хоть дрова вот такие вот. И мы носим, а что делать, и топим. Пенсии нету. Пенсии Он болеет, нету. таблетки даже не за что купить, мужики. Подружжя прямує додому, але замість розмови з сусідами, хіба що зустріч із чотирилапими друзями. В цьому місті лишилася лише віра у те, що попри пекло війни, десь попереду чекає мирне життя. Життя після перемоги. Дай Бог выжить всем, кто остался здесь. Олексій Пасак, 5 канал.